Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Життя – театр, а люди в ньому – актори. Сьогодні ми поговоримо про театральне мистецтво. В нашій студії Тетяна Скупченко, провідний методист театрального жанру обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Вітаю вас на доброго студії. Дня, доброго дня. Завжди, коли приходите, розказуйте нам якісь цікавинки. З чим сьогодні? Сьогодні я хочу проанонсувати семінар, який вже буде проходити в четвертий раз на Миколаївщині. Семінар для всіх працівників сільських закладів культури. Тому що у нас є два семінари. Один проходить у квітні, восени, навесні, а другий проходить осінню, у жовтні місяці. А в чому їх різниця? Чи вони доповнюють один одного? Так, вони зовсім різні. Добре питання. Розумієте, справа в тому, що є режисер, як я кажу, метри мистецтва, які вже розуміються на театральному мистецтві, на режисурі, які вже знають, чого хочуть, багато років працювали з колективами. Я називаю їх професіонали. Тому у нас у квітні або наприкінці березня проходить завжди семінар для метрів, які навчаються, як я кажу, вищої режисури. А в жовтні семінар для починаючих режисерів. Справа в тому, що на селі людина, коли працює, це чи художній керівник, чи зав клубом. Вони самі в одному лиці і режисери, і хореографи, і вокалісти. І їм потрібно і якісь сценки зробити до театралізованих заходів, і концерт провести, і виставу зробити. Тому вони повинні все, як то кажуть, на всі руки да, майстер. Да, так, чоловік оркестр, да? Тому ми, споглядаючи на таке різнобарвлення наших працівників, зрозуміли, що дуже потрібен цей семінар. І ми починали 4 роки тому назад. Я не можу казати, що було мало людей. Десь 28-30 було слухачів, але з кожним роком, як то каже, слава Господу, все більше і більше народу, все більше і більше розуміють, що ми їм даємо не тільки знання, а й частинку своєї душі. Наприклад, у тому році ми проводили семінар для наших працівників сільських закладів культури у бібліотеці, і було до 90 осіб. Зазвичай семінар – це навчання, лекція, цього разу щось буде? Практикум. Це спочатку лекції, навчання і практикум. Тому що, як кажуть, краще один раз побачити, да, чим почути. Да. Тому вони не тільки бачать і чують, а вони самі ще практикують. Справа в тому, що цей семінар, він предназначений, щоб робити перші кроки в режисурі. Як в клубній режисурі, так і в театральній режисурі. Щоб вони розуміли, що так, вони трішечки різні, але в них є багато, як то кажуть, общого. Тому ми їм і даємо і лекції, і робимо, і кажемо, які помилки були, допомагаємо розібратися в тих помилках, які були. І ми надаємо допомогу не тільки свою, а вони ж самі викликаються на те, що кажуть, Тетяна Миколаївна, а у нас ми хочемо поділитися своїм опитом, а ти кажеш, а ці своїм досвідом. Розумієте, у кожного району є свої родзинки, свої генератори ідей, я б сказала. І коли кожен район презентує свій генератор, свою ідею, свій новий проєкт, то нехай навіть він і підходить до іншого району, але ідея – це вже цікава, яка безкоштовно дістається кожному, хто був слухачем, і вони ці ідеї трансформують і вже переробляють для свого району. А якщо казати про те, що зараз у нас громади йдуть, територіальні громади, то це, знаєте, як ковток води для громади, яка починає ковтати і зцілюватись, і розвиватися. На семінар завчасно дається якісь завдання для того, щоб продемонструвати, що стоїть? Ні. Завдання я надаю тим, хто проходить. У нас відкрилася ще театральна школа, театральні сходинки. Це геть для починаючих. Це ми вже приїжджаємо в райони, я приїжджаю в район, і я їм даю спочатку завдання, наприклад, на першій гулі – мізансценування. Ми проходимо, чому потрібно так робити. Тому що, розумієте, дуже велика проблема, ми стикаємося з тим, що люди мають бажання працювати на сцені. Дуже хочуть. Але виходять на сцену, стол поставили, стільці поставили, сіли за столом і сидять, болтають. Це ж не доклад, не лекція, хочеться дійство бачити, хочете бачити, як вони діють, як вони їх емоції хочете бачити. Тому от в театральній школі ми даємо завдання, а тут ні.
Вони навіть не знають, що їх чекає, тому кожен раз для них це відкриття якогось нового. Але ми вже домовляємось, про що вони хочуть чути, що вони хочуть бачити, чому навчитися. Наприклад, у нас вже така є склалася добра традиція. Вони пишуть на листочках побажання, що б хотів побачити, кого почути. Це в кінці семінару пишуть? Так. Так, так. І ми це вже враховуємо, і я вже знаю, що розумію, що вони хочуть те і те. Наприклад, у нас в тому році був семінар, ми задіяли працівників, дякуємо наших професіоналів, театралів, і театр «Ляльок», і театр музично-драматичний, вибачте, український театр музики... І драми. Господи, да, музична драма та комедії, слухайте, і російський театр, вони як можуть теж допомагають, тому що коли вони не тільки приходять і чують лекцію, а коли вони ще бачать репетицію на сцені, і дякуючи нам, нашим директорам цих театрів, що вони дозволяють бути присутніми у цій, я б сказала, знаєте, у цьому диві, тому атмосфері. Так, розумієте, це надихає наших людей з сільської місцевості творити щось твоє, своє. Наприклад, вони багато ідей від туди беруть звідти. І театр «Ляльок» показав, як робити ляльки можна з поролону, як можна застосувати звичайну трубу. Наприклад, в тому році розповіли, як робити софіти. Берете в трубу, оцю, яка для води, і обматуєте фольгою, і ставите тоді лампу. Це саме простий варіант. Часто кажуть, у нас немає грошей. Якби є голова, то мають бути руки, і буде тоді все, розумієте? Тому що от лампа, вона вже може бути і великого проєкціювання, і малого проєкціювання. Тобто це залежить від того, де знаходиться лампа. Тобто нам на пальцях розказували нашим працівникам, як із нічого щось зробити. І це дуже цікаво, тому що, на жаль, на селі не завжди надається така матеріальна допомога, яка потрібна для розвитку клубу і для розвитку театрального мистецтва. Тому ми сприяємо якось, як можемо, допомогти людям знайти невеличкі такі, як кажете, радзинки, щоб створити диво на сцені. Чим зазвичай цікавляться? От ви казали, що пишуть записки, так? Так. На майбутній рік. От цього року чим цікавилися? Цього року вони запропонували... Що хотіли бачити. Да, запропонували поділитися досвідом. Мене це зацікавило, тому що вперше вони самі кажуть, сказали, що запропонували, давайте ми... От у нас, наприклад, ми із звичайного листа А4 можемо робити велику афішу. Ми знаємо, як це робити. Добре. Інші кажуть, а я з мешковини зробила декорації. Цікаво. А інші кажуть, а я з звичайних брусочків зробив теж декорації. Цікаво. Тому що зазвичай їм необхідна декорація, сценографія, світло, костюми. Часто не хочуть, щоб їм запрошують метрів, щоб побачити, почути, як правильно читати, як правильно грати. Але вони ще все хочуть пощупати, як це зробити. І тому я кажу, знову повертаюся до театрів, коли не побачили, що в театрі здаля це дуже такі, як також моцні великі декорації, а коли підходять і щупають, це звичайна мешковина, яка побризгана нашим балончиком, і здається, кажеться, боже, це ж золото, мабуть, а це не золото. Тому їм підказують... Це зробили золоті руки. Так, золоті руки. Їм підказують такі маленькі такі фокуси, як можна робити, щоб на сцені, тому що ми ж здалеку бачимо, да? Щоб це здаля зі сцени казалося це таким масивним, добрим, гарним і дорогим, як то кажуть. Я, наскільки розумію, програма вже цього семінару вже є. Так, семінар є. В цьому році ми почнемо вперше з перегляду відео всіх наших конкурсів. Пройшли конкурси розмовного жанру «Барви надії». Пройшов відбірковий театральний конкурс аматорських театрів «Миколаївська мульпомена». Пройшли всеукраїнські фестивалі театральних мистецтв від Гіпаніста до Борисфена і конкурс гумору та сатири «Усмішки Глазового». Ви знаєте, мені дуже приємно зазначити, що дуже багато районів вже мають змогу приймати участь на великій сцені всеукраїнських фестивалів. Це зросла їх не тільки бажання, а й зросла їх майстерність, їх творчість. І тому мені приємно, що дуже багато колективів вже наші показують, представляють нашу Миколаївщину. Я, мабуть, пропоную одразу переглянути. Давайте будемо дивитися і коментувати, що ми бачимо на екрані.
Я так розумію, це один з конкурсів. Миколаївська мельпомена збірковий. Це Миколаївська мельпомена, це первомайський колектив. З Первомайська до цього був знову одеський колектив. Це відбірковий на усмішки Лазового. Вік зовсім різний. Так, різний. Це вже наш всеукраїнський фестиваль від єпанства Брасфена. Це наша зірочка, наш Каганюк. Кривозерський район, це наш читець і майстер. Це теж Нова Одещина, усмішки Лазового. Який наймолодший і найстарший учасник? Від 5 до 70 років, мабуть. Дивіться, це нон-стоп наш театр естради, народний театр естради. Це з Первомайську наша учасниця. Приймала, дитячому майданчику брала участь? Це представник Чернівці. А це ми вручали Анатолій Нестерович Поломаренко, наш член журі. Це наші первомайці, село Станіславчик, які вже мають бути народними. Це у нас місто Тульчин приїжджало до нас на всеукраїнський фестиваль. Це з міста Дніпро народний театр приїжджав. Це Анатолій Лестерович два майстер-клас. Це Херсон у нас. Це всеукраїнський фестиваль від єпанства Брасфена. А це майстер-клас, тому що кожного разу на всіх конкурсах, в фойє, ми проводимо майстер-класи від наших режисерів. Це Херсон, ні, це Тульчин. Це місто Полтава, наші улюблені, дітки. Вони вже вони постійно дорослі. Беруть участь, чи ви всіх запам'ятовуєте? Просто? Запам'ятовую. Вони ж як мої діти. Це Нова Одещина моя. Я, чесно, дуже люблю всі колективи. Це вперше до нас приїхали перемишляни, область Івано-Франківщина. Це наша арбузинщина, з дипломами. А це Анатолій Насович каже, так, мені нема чим дихати, гайда всі на подвір'я, будемо там робити. А це до нас вперше приїжджала викладач з Харківського національного університету мистецтв. Це викладачка автора режисури і з собою привезла студентів, які надавали допомогу, як володіти ляльками, як робити пластики, як працювати над голосом. Бачите, це наші вже люди стали, разом з ним працювали. Це усмішки Лазового Анатолій Нестерович давав майстер-клас. Це майстер-клас від нашого Андрія Олеговича на всеукраїнському фестивалі від єпанства до Брасфена. А це наш з Хмельницька член журі Анатолій Біліванцев. Бачите, він з Хмельницької області, з міста Хмельницьк, заслужений діяч мистецтв України. Це Дерік Андрій Олегович майстер-клас надає. Це Богатирьов, місто Харків. Богатирьов. Я так розумію, що всі будь-які заходи проводяться з майстер-класами. Звичайно. Розумієте, це стало доброю вже такою традицією. Коли закінчився конкурс, поки журі підводить підсумки, щоб наші учасники розуміли, які в них помилки, зразу, як то кажуть, по-гарячому. І хто вже, як то кажуть, вже надав свої дані, щоб він по оцінках, ми робимо ще або перед врученням, або після вручення, даємо змогу нашим членам журі всім висловитися. Наприклад, «Барви надії», кожен член журі каже, що було гарно, що було погано. І чому, розумієте? Не тому, що кажуть, о, це погано, тому що це погано. Чому погано? Тому що так не роблять. Наприклад, це ми такі правила, наприклад, що гумореска геть відлічається від вірша, що якщо вірш читаєш, то не маєш права ходити по сцені, тому що відволікається увага. А якщо гумореска, то це вже театр одного актора. Ти маєш змогу не тільки переоплащатися, а маєш змогу і рухатися по сцені, тому що якщо це необхідно. Наприклад, це побажання. А коли проходить Миколаївська мельпомена, теж кожному роблять зауваження, що це була гарна вистава, але трошечки якщо доробити, то це буде геть просто бомба. Розумієте? І коли колективом всім, при всіх кажуть їх помилки, я не можу сказати, що вони, як то кажуть, обіжаються нас. Вони дуже вдячні, і кожен підходить, каже, а ще що ви побажаєте? А ще ваші побажання? А що ще змінити? Тому що, розумієте, коли людина творча, вона хоче двигатися, рухатися далі. Вона хоче змінити свої помилки, виправити їх і бути найкращою. Тому найкращі мають право приймати участь уже у всеукраїнських фестивалях. І мені дуже приємно, що всі наші люди, які пройшли відбіркові тури, вже приймали участь у всеукраїнських фестивалях наших і займали
призові місця. Не то, що ми їх натягували, але це наші. Всі знають, що наше журі, воно дуже чесне. І ви кажете, чому їх знаєте? Тому що вони знову-знову до нас приїжджають. Наприклад, Полтавиної дітки вже років, мабуть, 8 чи 10 вони приїжджають. Діти були такі маленькі, вони росли разом з фестивалем. І вони приїжджали в цьому році, кажуть, ми вже виросли, у нас вже буде така доросла вистава. Але це дитяча юнацька студія «Нові дітки», розумієте? Коли я бачу, що це Краматорськ, а коли бачу, що це Дніпро, то я пам'ятаю їх, тому що це кожна вистава – це подія, подія в театральному мистецтві. Ось перша ланочка семінару, ми зрозуміли. Да. Далі ще буде. Перегляд відео для того, щоб побачити, які були конкурси. Далі на помилки їх, які вони часто допускають при читанні або при постановці вистави, зверне увагу Дерік Андрій Олегович, я і Гросман Костянтин. Вони були членом журі, і я запрошу ще нашу Сталіну Васильівну, як завжди, нашу метр, тому що вона це людина, яка про неї окремо треба робити передачу, що це жінка, яка з великої букви. Які помилки були допущені при показі? Потім, після цього, ми будемо звертати увагу, як це виправити, щоб цього не було. Далі вони переглянуть вистави колективу театрального аматорського та бувають на репетиціях професійного театру. Тому що, як завжди кажу, що до чого треба тягнутися. А далі їм буде запропоновані обмін досвідом, тому що в цьому році я хочу звернути увагу на те, що кожен район готує якісь своє таку радзинку, чим він може гордитися, чим він може поділитися з кожним обмін досвідом. Але це перший день. Перший день, він дуже насичений. Тобто буде два дні? Так, два дні. Ми в тому році запропонували, кому потрібно якось звернутися, де ночувати. Ми звернулися до нашого університету культури, і нам було запропоновано наше общежитие, наша общага, як то кажуть у наші студенти. І дуже-дуже всім сподобалося, тому що і дешеві ціни, і все знаходиться поруч. І в цьому році теж я дуже прошу, я хочу звернутися до всіх наших представників сільських закладів культури. Шановні друзі, 25-26 жовтня буде проходити у нас обласний семінар для працівників сільських закладів культури. Кому потрібно переночувати, кому немає родичів чи знайомих, тому я дуже прошу до 15 жовтня, це вже кінцеве, сказати нам, що ви будете ночувати, тому що ми завчасно потрібно сказати людям, скільки буде людей ночувати, і ми хочемо наняти автобус, щоб перевезти людей у Южноукраїнськ. Тобто і в Миколаїві, і в Южноукраїнськ. Так. А чому так? В цьому році ми хочемо на базі Палацу культури «Енергетик» міста Южноукраїнськ поділитися досвідом роботи з нашими сільськими працівниками, закладами культури. І ще, розумієте, у нас з приводу того, що дуже погані дороги, як нам кажуть наші працівники сільських закладів культури, ми хочемо поділити якби на дві підгрупи. Розумієте, до Южноукраїнська ближче під'їхати Криве Озеро, Врадівка, Єланець, Вознесенщина, до Манівщина, рядышком поряд Арбузинщина. І ми хочемо ті края підтягнути до Южноукраїнська. Ці ближні краї, які до Миколаєва, підтягнути до Миколаєва. І якщо у них є змога, то поїхати ще в Южноукраїнськ. Тому що Южноукраїнське – інша програма. Да. Ми теж побуваємо на репетиціях у Народного театру естради «Нон-стоп», який ми бачили тут. Ми зможемо спілкуватися з керівником колективу Олена Палей, яка є місцевим драматургом. Вона і пише вистави для свого колективу, пише сценарії, і поспілкуватися, що надихає, як вона буде працювати. Побувати на репетиціях у дитячого колективу «Маска», який теж Олена Юлія Шеремет, вона теж пише сценарії сама. Чому це ми хочемо, розумієте? Нам часто кажуть, де взяти мініатюри? Я розумію, що як то кажуть режисер, коли він сам собі постійно пише на всі заходи сценарії, то, як я кажу, ісякає. А коли поспілкуюся з людиною, вона скаже, що її надихає, де вона бере, наприклад, ідеї, тому це може надихне наших людей на нові сценарії, на нові проекти, на нові роботи. І люб'язна адміністрація та колектив Палацу культури надав нам змогу переглянути всі цехи, які є в Южноукраїнську,
Вони поділяться своїм опитом, як вони роблять ці вистави, як вони роблять декорації, як вони оформлюють сцену, як вони готуються до своїх заходів, як вони роблять задніки. Це, розумієте, це інше епопея, тому що я можу збрехати, як то кажуть, да? А у них налічується десь чи 20 чи 25 тільки задників, які змінюються від концерту, від тематики. І кожне полотно – це витвір мистецтва. Але зробити дуже легко. І тому хочеться, щоб люди подивилися, пощупали своїми руками. І їм розкажуть, як це робити. Як можна зробити із нічого, але таке гарне полотно. І знову-таки надати допомогу практичну, як робити, працювати зі світлом. От таке у нас южноукраїнське. Дуже цікаво ще, як взагалі подати заявку, і для тих, хто, наприклад, не буде переїжджати з міста до міста, коли крайній срок, скажімо так. Ну, заявки подаються у нас, якщо вони кажуть, що нам не потрібна ночівля, а ми не будемо ночувати, то заявки подаються до 20 жовтня, ну, максимум до 22 жовтня. Але буває таке, що люди приїжджають 25 жовтня, знайшлися гроші, приїхали, тому ми нікому не забороняємо. Єдина просьба, прохання, що якщо потрібна десь ночівля, то це потрібно казати, тому що ми залежимо від інших людей, і якщо ми завчасно не скажемо, то людина залишиться на вулиці. Як іде подавати ці заявки? Цього разу ми будемо проводити наш семінар в бібліотеці, але в тому році ми проводили бібліотека імені Гмирьова, обласна бібліотека наукова. В цьому році бібліотека Лягіна для дітей на Великій Морській. Ми розсилаємо їм запрошення всім, ми розсилаємо всім письмові рекомендації, де нас знайти і коли приїжджати. Початок о 9:30, у нас завжди початок був о 8:30, але з приводу того, що дуже мало залишилось транспорту і добиратися з району дуже тяжко, в цьому році ми зробили, що початок о 9:30. Тому вони десь приїжджають, як і вгодно, можна завчасно приїхати і о 8 годині. Тобто двері для них вже із 8 години будуть відчинені, а о 9:30 ми вже починаємо наш семінар. Наскільки я розумію, з року в рік все більше і більше учасників семінару. Так, в цьому так. році скільки прогнозуєте? Ну, що починали, скажімо так? Да, ну було 28-30-35, то в тому році було 90. Ну, вважайте на те, що у нас 19 районів. 5 міст. Якщо з кожного району по 2 працівника, то це вже скільки? А якщо їх 5, а якщо їх 10? Тому я вважаю, що десь... А ще ну, хтось комусь це розказав? Да, то я вважаю, що десь 100 осіб, це вже, як це кажуть, норма для нашого семінару, приїздить до нас у гості, тому що вони приїздять завжди за свої гроші, розумієте? Я розумію, що такі гроші. І просто приїхати профинькати гроші, це як також, гріх. І тому хочеться надати їм зразу все, щоб вони приїхали і на рік мали вже заряд, з чим працювати, на чим працювати, як працювати. Чи обов'язково людина має працювати у сфері культури для того, щоб от приїхати на семінар? Чи може хтось для себе хоче Ні. почерпнути? У нас були такі випадки, коли приїжджали люди з учбових закладів, з освіти приїздили. Якщо їм цікаво, то нам приємно, що люди цікавляться. Наприклад, на мене, якщо б я знаю, що десь проводить семінар, я теж не стидаюся, приходжу на семінар, тому що на кожному семінарі, на кожних курсах є щось цікаве. Тому, якщо люди мають бажання, то чому ми не маємо змогу надати їй такі знання? Нехай приходять, ми раді будемо зустрічати всіх на нашому семінарі. І ми вже зачепили трошки, що в майбутньому також буде семінар? Так. Так, це мені зразу посмішка на обличчі, тому що ми кожного разу якісь нові шукаємо заходи, якісь нові технології, нові цікаві проєкти. І ми в цьому році вперше спробували запросити з Харкова людину, вона Світлана Фесенко зі студентом приїхала до нас. І ми вже розробили на 3 роки наперед з головним, я зараз, щоб не помилитися, не скажу його регалії. Значить, на 3 роки ми запросили 28, 29, 30 березня розпочинаємо трирічну школу з вищої режисури. І гості приїде декан факультету театрального мистецтва
Харківської державної академії культури, професор кафедри режисури Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, заслужений діяч мистецтв України Борис Ігор Олександрович. До речі, у Ігоря Олександровича є своя методика, своя школа театральна. Ми всі звикли, що у нас є. Ми знаємо про Станіславського, а зараз стало на вустах уже у нас про Михайла Чехова, про Мейерхольда, біомеханіка, да? Але часто ми забуваємо, що є ще інші методики. Є у нас і Антон Арто, а у нас є і Всеволод Вахтанов, Євгеній Вахтанов, вибачте, і Гордон Крех, і багато-багато-багато. І Борис Ігор Олександрович, у нього є своя методика, яка має таку назву «Пасвіс і енемі». Це паралельний світ існування актора в середовищі і енемі – це енергетично-емоціональна імпровізація. Тому я дуже сподіваюся, що у нас в тому році, наступному році, який буде, прийде до нас уже не тільки наші миколаївські колеги з вищої режисури, да, а і приїздять до нас і Херсон, і Одеса, тому що це вперше в нашому регіоні таке буде відбуватися, коли будуть стисло викладені всі методики вищих, як я б сказала, відомих режисерів світу, і на пальцях розкажуть, як цим працювати, що це таке, як його застосовувати. Наш ефір, на жаль, завершується. Я знаю, що багато тем, ще багато хотілося б чого розказати. Ну, все одно, я так думаю, за півгодини стільки інформації потрібно, щоб люди, скажімо так, як усвоїли. Пересмислили, да? так, зрозуміли. Любі глядачі, кому цікава ця тема, долучайтесь, будь ласка, до семінару, набирайтеся натхнення. Дякую, що ви були. І телефонуйте. І телефонуйте, так. Да. За 37-59-31. Це методична оцінка, так? Так, так. Чекати. Да. Дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Зустрінемось рівно за тиждень. Дякую.